День віри, надії, любові. Сьогодні, 30 вересня, це свято відзначають православні. В народі його ще називають бабині іменини. Свято має особливий символізм для християн, адже означає витримку духу та сильну віру у власні переконання. Що для дніпрян значать віра, надія та любов, зараз дізнаємось. Ну, любов, понятно. Коли є любов, то й життя є, якщо настоящая любов. А віра, віриш? Віриш, що щось буде? Що для вас віра, надія і любов? Нічого. Ну, віра – це коли тебе не обманують, ти можеш довіряти. Надіжда – це коли є будущее, і любов – це в кожному моменті. Красиві жінські імена. Ну, це саме життя, яке навкруги нас оточує. Я любов. І ви любов якраз? А вітали вас сьогодні зі святом? Вітали. Любов у мене вже кончилась. А вірити я теж нікому не вірю, зараз нашому правительству. Що ви ще хочете? А надія? А що це? Надіжда. А, надіжда. Ну, надіжда к лучшому не буде. Надіжда на щось, віра в будущее і любов к ближньому. Без поняття. Любов, що для вас? От з вашого боку, як ви розумієте? Ну, це найвисоке чувство від Бога дане. Вот, что действительно любовь, ну как бы стимул всего создания жизни на земле, и строительства и все прочее. Все для жизни это самое главное, любовь. Складно, если честно. Что такое любовь? Это любовь. А что такое любовь? Когда любишь человека, для него все делаешь. То есть когда все делаешь, значит любит. А когда не делаешь, значит не любит. Дякуємо вам. Та ну і вам дякую. І поражу дня вам. Щоб у вас любов була. Настояще. Це сьогоднішнє свято. Зі святом вас.